Доброго ранку всім. Давненько не виходила, нічого не знімала, тому що займалася, крім того, що ходжу на роботу кожен день до півсьомої, то займалася городом. Ось ви бачите, тут вже покошена кукурудза, помидори ще лишилися, бо вони ще досить зелені. Викопана картопля, оця частина, і ота друга частина також покошена кукурудза. Лише лишилося там в кінці, трохи рука вже боліла, подумала, що лишу на наступний тиждень. Вечорами потрохи займалася картоплею спочатку, але в суботу закінчила зовсім, бо тому що вечорами особливо не можеш, коли приходиш півсьомої. Дивіться, як гарно, а не видно. Птахи літають. Коли приходжу півсьомої з роботи, то вже не так багато часу і залишається, бо треба і викопати, і зібрати, і поносити. І тому таке. Ось таке. Кукурузу вже виламала, лише кошу саме бадилля, яке потім пустю на січкарню і замульчую наші рослинки, якщо ще щось треба буде замульчувати. Там ще далеко лишилася ротунда, трохи капуста. Ну, взагалі-то город цього року так само, як і квіти, в жахливому стані. Бо не було ще такого за моє життя, прожила я трошки вже достатньо, не було ще такого, щоб 1 вересня вже у мене була вижата кукуруза. І гарбузи, як ви бачите, от просто валяються гарбузи, і там не хочу йти. Аж там з того боку устелено гарбузами, бадиль вже все висохло. Це таке, це сільськогосподарська така розмова. Це не до квітів, але також. Є, що от у сусіда там видно, кукуруза також геть жовта. Хоча, на диво, при відсутності дощу і цьогорічної погоди, то на диво гарна картопля. У мене біла роса чи лола роса, я не пам'ятаю точно, така здоровена рожево-біла картопля, вона дуже гарна на пюрешку, лише коли жариш, і запікати дуже смачно. А ось на смаження здалося би, можливо, якихось більш твердіших сортів. Ну, вже таке. Виходимо з того, що є. Але врожай дуже гарний. Так що таке. Переходимо на квіти. А, ну, як виходжу з городу, от хотіла показати, я завжди говорю, ось у мене тут зростає. Росте. Не зростає, а росте сумах. Ось, з цього боку. І тому, коли він підніметься вище, то він буде робити мені тінь. Уже на квіти з тої сторони. І тут у мене цей дівочий виноград, який в'ється мені на паркан. Мені дуже подобається. Ну, сумах, да, ми його вже говорили, що він агресор. Він у мене звичайний. Він у мене не є. Там є якийсь сумах інший трошки. А це у мене звичайний сумах. Я його не трогаю, не чіпаю. Веду такого в один стовбур. Хочу велику парасолю, бо тому що він мені дуже подобається. Я знаю, що агресор, да. Але дуже подобається і дуже його хотіла. Виходжу на подвір'я. Ну-ка. Ось. Ну ось, що я вам скажу. Спека не припиняється, втім, уже всі про це знають, про спеку, вже що ж говорити, як є, так є. Гортензії мої тримаються, на диво тримаються. Вчора я виділила їм трошки води і полила. Тут у мене ця така гортензія, напевно, вона називається Юнік. Я так думаю, у неї квіти були і такі, і такі. Якось там ідуть вони в двох сортах. Вони трошки такі всі, ну, не то, що трошки, трошки всі підбідовані, але варіантів немає, бо нема дощу. Що, будемо говорити так, як є. Пеларгоніям дуже подобається. Дуже подобається погода, їм завжди дістається води. У мене настільки немає води, що дві виверки такі, ну, виверки такі металеві зроблені, великі зварені ємкості, куди стікає дощівка, вода дощова, то настільки вони були повні, і тепер там теж зовсім немає ні краплиночки води, я вже все повитягувала. Бачите, широколисна, ну, я вчора поливала, тому вона сьогодні більш веселенька, але дивіться, як вона рожевіє. Дуже гарний колір тепер має. Ось, от на диво, я говорю, і почав крапати якийсь дощик. Хоча не зрозуміло звідки, щось там пробує. На диво гарно виглядають гортензії. Зараз перейду туди і не буду бігати. То мене дивує, який у них гарний колір. Вони не пожовтіли, так як от ось ця трошки пожовтіла. А ті там вони прям зелені-зелені, тримаються оливкові. Гарно виглядає. Я купила в розсаднику «Мамин сад».
хто знає, мамин сад. Вона в інстаграмі дуже відома жінка, дуже відповідально, дуже швидко, але про розмір рослинок. Коли ми замовляємо P9, ми розуміємо, що рослинки прийдуть малі, маленького зросту. От за і ціна реально смішна. Тобто ціна відповідає до розміру. Але дивіться. Оце є гортензія, це у мене Polar Bill, білий ведмідь, я такої не маю. Ну, от, щоб ви собі представляли, вона має сантиметрів 15. Ціна, звісно, відповідна, коштує всього вона 60 гривень, дев'яточки, дуже швидко. Ну, мені, я не знаю, чомусь так мені попало, хоча читала в коментарях, що і довше люди чекали. Мені швидко воно відправилося, я получила, проплатила, зараз покажу далі. Я взяла дві гортензії, а тут у мене типа розсадничок, бачите? Типа такий зробила якийсь, ну, спробувати хочу, теж спробувати щось живцювати. Хоча це не моє. Живцювання не моє, я вже казала. Гарно почувають себе ці рослинки, що в горшечках. Іду покажу ще одну. Я взяла ту гортензію Polar Bill, бір. Цю гортензію я взяла Limelight, я також її не маю. Ось такий гарний такий пагінець. За гортензії я не переживаю, тому що їх можна зрізати дуже низько, і вона гарно перезимує. Це волотисті гортензії, тут не буде з ними проблем. А ось я купила дві азалії, от за них переживаю. Бо тому що дивіться, які вони мацюпуньки. Ось така, це вона, от моя рука. Ну, не знаю, до 10 сантиметрів. І з другої сторони. Ось така. Я хотіла, зараз відійду і покажу, як воно буде виглядати. Там завжди тінь. Завжди тінь. І я хотіла так, щоб з двох сторін від цієї туї, з двох сторін, щоб були азалії. Я думала спочатку посадити тут широколисті гортензії, щоб воно ось гарно виглядало. Бо ніби це заходиш в подвір'я і зразу це бачиш. Але подумала знов-таки, що їх прийдеться накривати в умовах нашого клімату, посушливого і вітряного. Зимою він так само у нас вітриє і вони обмерзають. Я буду накривати свої широколисті гортензії. І тому трохи воно буде тут, ці колпаки, стояти з білого агроволокна, буде мені різати очі. Тому зупинила свій вибір на азаліях. Я маю лише одну азалію. Маленьку теж, молоду. І оці дві тут буде, взяла низкорослі сорти. Одна біла, одна рожева. І вона буде гарненько виглядати. Посадила її у кислий ґрунт. Ледь за ледь я змогла вкопати яму, щоб ви собі уявляли, наскільки то сухо. Я вкопала там яму і засипала кислий ґрунт, трохи піску на низ, потім куплений кислий ґрунт, сірки додавала до цих азалій. Ну і сподіваюся, що вони піднімуться кущики, їх не треба буде накривати. Ось дійшла я до гортензій, які хотіла показати. Дивіться, як гарно вони виглядають. Вона не порижіла нічого. Не знаю, цього того року в цей час вона вже була така інтенсивно рожева, а де не де така підгорівша. А це, бачите, так гарно виглядає вона цього року. Не знаю, хоч можливо, я приділяю їй цього року більше уваги в тому плані, що поливаю. Можливо, тому вона від вологості, хоча сонце все рівно її припаляє. Не знаю, ну мені подобається. Подобається цього року взагалі, вона мені подобається. Я вже потрохи тут прибрала була з цієї ділянки. Я прибрала астильбу і піони, ті, що були під черешню. То я вже звідси позабирала, бо тому що вони вже такі були пожухлі, що взагалі на це. Ну, теж ви розумієте, що опадів немає. У всіх немає, не лише у мене. Траву навіть не поливаю. От вчора включила. Включила вчора воду і просто полила рослини, майже можна сказати, точково, тому що в криниці так само дуже мало води. Дуже мало води в криниці. От, ну, родини, де більше людей, то жаліються, що навіть уже і помитися нема чим. Так, ну тут у мене все чудово. Ви бачите, все чудово. Ви подивіться, які гарнющі стали у мене молодилка. Ось. Перовська.
чудово теж виглядає, прекрасна рослина, не розумію. Я би хотіла їм, можливо, зачеренкувати, але я не розумію, чи можна тепер. У мене немає досвіду. А коли читаю загальну інформацію в Гуглі, то таке, знаєте, такі любителі, такі самі, як і я, от я б її обрізала тепер і би черенкувала. Але ж десь зберігати ті черенки, теплички у мене немає. Бачите, які гарні такі, вона така специфічна, мені дуже подобається, такий має гарний запах. Ну, взагалі, рослина, прям не знаю, як я її не садила раніше. Я сподіваюся, що вона тут виросте гарнющою, такою високою. Тут місце якраз для неї, бо тут сонячно постійно. І ось таке. Ще хотіла, можливо, поради від вас. Можливо, хтось уже робив. Я вже купила осіннє добрива. Іду покажу. Щось ще й кашлюю до того всього, напевно, надихалася. Вчора порохів трохи хворіла. Ну, як усі. Дивіться, я купила вже осіннє добрива. Спеціально їх от виклала. Я кожен рік так роблю. Суперфосфат і калієм магній. Це для осіннього. Ось, вони у мене на осінні підживлення йде на цьому. Я взяла з недорогих, тому що, ну, бо я ще буду кидати перегній потім, уже ближче, після перших морозів. А це зазвичай я сиплю. Я сиплю, зазвичай так мішаю його в загальному і підсипаю під кущі. І воно розчиняється, але ж дощу то немає. І мало того, що немає, ще його і не прогнозують в майбутньому. Я не бачу, скільки відкриваю синоптик в нашій місцевості. Я не бачу дощу ще на найближчі 2 тижні, можливо, там десь колись щось там прокрапотить. Ну, цього недостатньо, щоб розчинилися добрива. І мені цікаво, як ви робите оцю осінню підживку? Чи ви робите її тепер? Чи, можливо, ви розчиняєте? Мені сказали, ну, бери положці на 10 літрів води. Але ж я би хотіла під усі рослинки дати. І не розумію, положці. Зараз бігати з тим відром і води стільки немає для того, щоб під кожну рослинку там дати достатньої кількості. І щось мене це стопорнуло, і взагалі, і це вже добриво у мене вже, бо в цей час уже від середини серпня можна було давати ці осінні добрива, і вони безазотні для того, щоб зміцнилася коренева система, щоб рослина май сильніше зайшла в зиму, то ці добрива якраз ось тепер були би добрі. Але яким чином я мала би це зробити, я не розумію. Чи дійсно розчиняти і поливати, то і часу такого немає. І кажу, щось я не зрозуміла, як я це хочу все зробити. Але треба зробити підживку, бо тому що ми всі знаємо, як вони тут бідовано перелітували. Тому деякі рослини, от навіть очами, просто так от дивишся і вже бачиш, що воно потребує. Реально потребує підживлення, дати йому краще сили, щоб вони гарніше зайшли в зиму. Ну і не знаю, чекаємо, можливо, ви зможете щось порадити, хто як робить, чи взагалі. Ну, я то, що я буду робити, це точно, але в якому вигляді, чи в сухому розсиплю, чи, можливо, дійсно треба робити розчин і посипати під кожну рослинку. Мені не подобається, як виглядають туї. Ну, мені взагалі багато що не подобається, але не буду. Бо коли багато ниш, то потім ще гірше. Так що не будемо нити. Ось. Так я вроді все сказала, бо не мала що особливо чим поділитися, крім того, щоб купила азалії і 2 гортензії. Ну, я кажу, можна замовляти, просто треба бути в мамин сад. Вона, мені здається, кругом вони рекламуються. Просто треба бути готовим. У неї є і більші рослинки. Ну, я спокусилася на ціну. Знаєте, гортензії по 60, і азалії по 70. Це ніби як для, хто займається, можна брати на дорощення, і хто займається продажем, і потім, можливо, в опті у них ще дешевші ціни. Не знаю, бо я кажу, спокусилася. Замовила лише 4. Але ж вже таке. Побачимо. Побачимо. Я думаю, що збережу і все буде добре. Ось так. Всім гарної неділі. Відпочинемо, наберемося сил, бо вже від завтра знов до праці. Пока-пока.